Доброго мирного дня вам. Змінили нам трохи меню. Незвично. Великі такі іконки. Сьогодні знову нова. Одна нова переходить в іншу нову. Який хороший пакет у мене з'явився, але дуже невигідний. Під нову локацію давали набагато вигідніший. Хоча й цей, мабуть, хто може донатити, той нормально так оцінює. Так, ну що, у нас там нова легендарна на носі. Завтра нова легендарна буде. По прогнозам, по нашим допущенням, нова легендарна. Так що всі налаштовуємося на 11 КП, який потрібно закрити за добу. А краще взагалі до ранку. Тому що не всі зможуть отримати ту легендарну. Помітив, в неділю в нас дуже погано закривається 11 КП. Один раз ми його грали. По-перше, не привикли до нього, до того 11-го. Зненацька він так впав нам на голову. А по-друге, гадаю, в неділю, перед понеділком, у всіх набагато менше часу. Не прокачана в мене локація. Що у нас тут квест? Знову якісь черепки дають. Потрібно очки нам отримувати для чогось, або у нас всі завдання вже відкриті. На приманку дають. Так, щось по приманкам дають. Це завдання зловити. А тут що так, потрібно відкривати завдання. Які в цілому нагороди. Як можна звичайно давати по такому дріб'язку? Нагороди такі собі. Така медалька. Також така собі. Заварник. Тістечка. Виклик 2. Сутичка духів вже називається, а не дуель. Я прочитав Яхве. В кого що в голові? Зірки Яхве. Так, стосовно нової локації, Олег, ти запитуєш. Дивлюся в тебе. Який в тебе там рівень? 4-й рівень, на ньому і знаходься поки що. Коли буде нова локація, відкриєш 10-й рівень. А нові локації на даний момент у нас відкриваються з 15-го рівня в грі. З 10-го в тебе відкриється Ганстервіл, там події будуть стандартно грати, і піде нова локація з 15-го рівня. Це якщо не змінять нічого. А орієнтуємося, коли це буде, ми орієнтуємося по оцьому ядка чорних перлин, як воно називається, 14 днів. Тобто, нова локація повинна бути як мінімум через 14 днів. Якщо подивитись на календар, то це рівно 14 днів і в нас виходить. Хоча виходить трохи більше.
ніж 14. Ну, але, може, одне на інше припадає, хто його знає. Можливо, на тиждень ще продлять, тобто не через 2 тижні буде, а через 3 тижні. Але орієнтуємося на це. Хоча все може бути. Можуть і прибрати, тому, як по мені, ця локація остання в нас вже якось дуже давно. Дуже давно. Дуже довго, точніше. Чомусь. По відчуттям. Повинна вже бути нова, а до сих пір ще. Це не те, що я хочу, а в цілому маю на увазі, що якось вона так. Що в мене тут? Нічого немає, і що робити? Або зберігати жетони на загадкову наступну, або на цю зараз використовувати. І пакет так само відкривати зараз, не зараз, 11. Як робити? Взагалі, надзвичайно, наскільки знаю, невигідно відкривати. Саме вигідніше відкривати це, мабуть, на епічну. Коли епічна нова, і якщо вона випаде, то це досить нормально так. За рейтинг за якийсь падає. Починати. Тут стандартної поєдинків немає. Якщо є якісь питання, але хто додатково став, тому що не знаю навіть що казати. В цілому інформацію, яку знав за нову локацію, то сказав. І простіше, мабуть, мені це відео записати, ніж писати коментар. Також, можливо, хтось додасть якусь додаткову інформацію по новій локації, то також, гадаю, буде це корисно і мені, і всім, хто чекає нову локацію. Та й взагалі, коли щось хтось знає, то пишіть в коментарях, це дуже корисно. Мені в першу чергу, чого не знаю. Гадаю, і всім остальним також. І всім дякую також, хто щось пише, поправляє мене, виправляє, додає нову інформацію. Для мене це дуже корисно. На що це Андрій з Ревів так на лайті якось ловить? Незрозуміло. Чому ловить просто рідкісно? Не помітив з Ревів, не Ревів. Але приставка Ревів стоїть. Або то вже так. Дивлюся, деякі гравці не в Рева грають, але приставку ставлюють Рев. Або грають, або хочуть грати. Видно, це колишній гравець з Ревів. Видно, сильний гравець. А чому рекорд такий малий в тебе? Якщо ти такий топ, то чому в тебе такий малий рекорд? Але топ видно, так як Реви оцю медальку колись взяли. То видно, це колишній гравець. Позбирати різний непотріб. Це вже наступні позакривалися. Що там, нова приманка прийшла. Дух Яхве забрався. Буду казати так, як воно в мене в голові крутиться, так і буду.
Яхве так яхве. Мої вітання. Рейтинг 10 посів. Бачу, в тебе там рекорд був космічний. 95, 96. Мої тобі вітання. Так, нічого не здобулося. А де ж те? Або воно й не буде здобуватися. Потрібно самостійно відкривати. Нам в подію не дають нічого. Я гадав, нам будуть в події давати якісь черепки. Зняв новинку. Казав не знімати і зняв. 11300. З приманкою будуть ще менші рекорди, ніж без приманки. І тягати нема на чому. А ні, є. Метелик он якийсь є. Метелик. Як воно називається там та яхва? Риба, хірург і епаулета. Епаулета. Як поназивають? Лопата якась. Чомусь такі ліцензії попадають маловать. Це в нас на цій локації минулий раз також була нова звичайна. У мене світиться. Ще висить стара. Звичайно. Вже і приманка сама є. А ліцензія таки не випадає. 5,7. Випадає все підряд, коли воно не потрібно. Знову в нас накручені ліцензії. Знову стандартна випадає. Як і зараз. Загадкова, міфічна. А між ними непотріб різний випадає. А нова ліцензія взагалі не моя. Чи от як зараз. 100% накручене колесо. Не колесо, а ліцензії. Нема зараз ніякого рандому. Абсолютно нема рандому. Як такий рандом може це постійно випадати? Кожного разу в 99% випадків випадає ось такий рандом. Як таке може? І за весь час жодного разу звичайна ліцензія, та яка потрібна, не випала. Та я її не бачив жодного разу ще. 100% рандом. Знову 100% рандом. Знову 100% рандом. Три і 5. Мабуть, хоча б так витягнути. Прокачаю 5. Небагато вимагають.
Але ще жетонів зовсім немає. І в самій події не дають. Тільки далі в нагородах насипають вже більш-менш так. Які там ще завдання? Ще одну приманку отримати. З самою приманкою, з таким малим рівнем, показники будуть менші, ніж без приманки. Звичайно, другий рівень то взагалі ніяка нагорода. Так, не буду поки що отримувати. Дарма не плавати. Відверто кажучи, вони оце по-бридкому вигадали в неділю 11 КП. І легендарно. По-бридкому, абсолютно. Хоча це 100% їхні такі підлі моменти. Але це дуже по-бридкому. Постійно вигадують такий момент, як би що зробити по-гіршому. Тому вони і спеціально в п'ятницю нам ставили таку деяку рокіровку роблять. Максимально все викручують, щоб максимально був донат. Все абсолютно під донат. Розумію робити донат. Але ж ви зробіть гру, щоб гра була нормальною. Якщо ви не робите гру нормально і в той же час заточуєте все під донат, ну звісно буде повна елітна. А як це нам елітну не вставили ще в першому колі? Так, що у нас там ще за завдання з'явилося? Елітне. Далі що там? 13. Ні поєдинків, нічого немає. Просто так тягати. Поєдинків ні в події немає, ні тут немає. Помітив таку цікаву річ в додатковій події, як увечері нам вмикають риба дня. А якось відносно легко вчора елітні заходили. З чим пов'язано? І це вже не вперше. Саме під цю подію елітні. І перед цим риба дня в мене була також якось на подив елітна відносно так заходила. Але саме на ту. На іншу приманку якось це не впливає, а от саме на ту рибу дня можна було мені і елітних натягати. Але вистачило, в мене 5-й рівень тієї епічної був, вистачило 13 зірок зловив і на тому нормально вже. Так, елітно потрібно якось. Доведеться 4-ту вимкнути. Незвичайні надо, не надо. 6-годинної події в нас немає сьогодні. Не забрали ми вчора в клановій останню, дуже шкода.
І останню, і передостанню. Не наловив ще цієї взагалі спеціальної. Відкладаю. На ось і елітна. Також відносно швидко залетіло. І також підмічена така річ, як на початку події дають приманки, а потім далі вже перестають давати приманки. Що це в нас? Зіграти. Зловіть. Спіймайте 4%. Також їхня така, як вони на цьому ставлять завдання, ліцензія там 5+, 6+. І цю ліцензію вже не знайти. Та й зараз не дуже так ліцензія ця падала до цього. 3+ ліцензія це зовсім ні про що. Хороша ліцензія 4+, а краще 5+, а 3+ це взагалі ніщо. Потрібна ліцензія навіть не маяча, абсолютно не маяча. 4. Дарма тягав, можна було поєдинок зіграти просто. Шкода тим, хто відкриває нові локації. У вас або по-іншому не виходить, або ви мене взагалі не слухаєте. Або я помиляюсь. Але гадаю, відкривати нові локації – це сама велика помилка. Якщо є можливість, не відкривайте нові локації. Цим ви собі ускладнюєте і гру, і життя в цілому. Гарного кльову. Дякую тобі також гарного кльову. 18. 13. Це який там рівень? 4-й рівень. Елітна потрібна. Так непривично тягати малі показники риб після того, як у нас на високих локаціях там такі надпоказники, надвага. Коли ловиш вже на цих малих локаціях, такий контраст великий. Так, нема що проти цього гравця тут робити. Дарма був другий поєдинок. Дуже шкода. Одні топи зустрічаються. Знову ж таки, з ким грають умовно слабкі гравці. 100 штук, не знаю, це мало, не мало. Як для звичайної, мабуть, маловато.
Нагадаю, мені вже помилково відкривати КП, так як я вже новинку зняв, то КП відкривати зовсім неправильно. Не захотів відкривати, і знову ж золоті медальки. Як так? Як так? Вже рибу дня граю не тоді, коли вона відкривається, а на наступний день граю. Тому що неможливо поєдинки виграти. Абсолютно неможливо виграти поєдинки. А що це ти так? Золоті медальки в тебе і нова з такими не рекордами. А інша в тебе якісь надрекорди має. У мене 7 рівень і щось рекордів не показує. В тебе який там рівень? 9 рівень, скоріше за все, цієї. 17. Встигну, не встигну тобі віддати. Нехай хоча б тобі буде. Один до одного суперник попадається, як минулий попався. Один до одного. Рівень 300 плюс. Один до одного. Зараз суперник слабкіше попався. По медалькам бачу слабкіший, але ж не факт, що він зараз не покаже над якісь показники. 23. Не знаю, ще не ловив рідкісну, то не знаю, які тут. Але то вже 12 плюс. Десь. 12 плюс. Та й нова вже у суперника. Звідки воно у вас? У мене на вудці везіння 30% маловато. Можливо, підтягти везіння потрібно. Але що те везіння дасть на 4 рівні звичайної? 10 зірок. Покажи обличчя. Також 300. Майже 400 рівень. Трофей 3000. У мене трофей 2,5, а зводи з гравцями 3000. Також видно, знаючий гравець. Бонус для змагань малувати 5,5. Щось позакривалося, але це наступні. І ось так застряєш на цих завданнях, навіть поєдинок не можеш виграти. Не знаю як кому, але цей новий підбір з трофеями, незрозуміло ще з чимось, став набагато гірший. І для більшості набагато гірший. З ким не веду мову, всі незадоволені. Більшість незадоволені. І всі також кажуть, як грати, якщо стало важко, тяжче грати.